Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі. Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо на частоті 92 FM в обласному центрі та 105,9 FM у Первомайську. Крім того, ми будемо мати і відеоверсію, яку ви можете подивитися на нашому сайті «Миколаїв Суспільне». І, звичайно, долучайтеся. Зараз ми на радіо в прямому ефірі. Долучайтеся до нашої розмови. Номер телефону ви бачите на своєму екрані. Повторю, 76-92-40, код «Миколаїв». 0512. Сьогодні говоримо про захист прав пенсіонерів, про проблеми при отриманні послуг Центру надання адмінпослуг та суду редакції Українського радіо «Миколаїв», розповів пенсіонер Георгій Кресенко. Чоловік вважає, що його права скористатися послугами державних установ порушуються, але під час карантину це не єдина проблема, з якою стикаються пенсіонери. Миколаївський учбово-методичний центр захисту прав людини разом з громадськими префектами Півдня України провів моніторинг надання медичних послуг та закупівель під час пандемії COVID-19. Ось за результатами моніторингу були розроблені рекомендації та проведено тренінг для пенсіонерів щодо можливості захисту своїх прав. Отже, які сучасні цифрові інструменти для аналізу медичних закупівель та захисту прав людей поважного віку сьогодні можна застосувати, і як цими інструментами можуть скористатися самі пенсіонери для того, щоб самостійно захистити свої права, будемо говорити із нашими гостями. Це Борис Кудар, директор учбово-методичного центру захисту прав людини, та Віктор Ковальчук, експерт цього центру. Крім того, отримаємо коментарі від юристів і представників центру надання адміністративних послуг, адже саме з цього і почнемо. Центр надання адміністративних послуг і в звичайний час, тобто коли немає карантинних заходів, ну, скажімо так, викликав багато питань його роботи, тобто трудно, важко було отримати, власне, послугу центру. Що говорити зараз, коли час обмежений роботи, коли певні карантинні заходи, люди, звичайно, стикаються з проблемами, особливо пенсіонери. Не буду голослівним, давайте послухаємо, що нам розповів наш земляк, пенсіонер Георгій Кресенко, про свій досвід спілкування з центром адмінпослуг і судом. Неодноразово чув від громадян скарги на наслідки застосування карантину через коронавірус. Нещодавно стикнувся з одною проблемою сам. Моєму довірителю, пенсіонеру, випала така необхідність оформлювати документи, пов'язані з нерухомістю. Для цього треба було потрапити в ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг. Потрапити туди неможливо, тому що стоїть охоронець на вході і стоїть декілька дівчат. Вони заводять по одному тим, кому пощасливилось записатись в електронній черзі через якихось своїх родичів чи знайомих, бо пенсіонер сам не може цього зробити. Всередині у вас опитують, що потрібно, для чого ви прийшли, але знову ж таки виконання якоїсь послуги відкладається. Відкладається на невідомий термін, на конкретне питання, коли це буде. І хоч орієнтовно, можливо, щось скажуть, відповідь лунає, все пов'язано з коронавірусом. Відкладається до завершення карантину. Коли це буде, нікому не відомо. Наказ згори такий, ми виконуємо цей наказ. Так само довелось звертатись до суду з приводу ознайомлення з матеріалами справи, бо без ознайомлення з матеріалами справи неможливо надати якісну послугу і щось зробити процесуально. Рішення суду отримали, ознайомитись з матеріалами справи неможливо. Чому? Відповідь та сама. Карантин, коронавірус, наказ згори, ми виконуємо все. Коли закінчиться, не знаємо. В народі йде наростання негативу. Люди невдоволені, не знають, чим це закінчиться, що це буде. Пригнічує такий стан. Можливо, треба нашим можновладцям задуматись, як організувати роботу закладів у будь-якій ситуації, чи то коронавірус, чи то якась ще епідемія, чи це вихідний день, чи святковий. Люди мають отримувати послугу завжди, незалежно від того, знають вони свої права, чи не знають вони свої права.
Ну, ось такий коментар пенсіонера Георгія Кирисенка щодо його спілкування із ЦНАПом і судом. Як ви могли б прокоментувати? Дуже коротко, бо у нас є ще коментари і представників ЦНАПу, і юриста, який, власне, і радить, а що ж зробити. Але ось ваш такий коментар одразу після прослуховування цього звернення, скажімо так, до редакції радіо. Ну, це справді є проблемою, тому що мало інформації доводиться до населення про те, як працюють ті чи інші заклади у умовах коронавірусу COVID-19. Ну, хто в цьому повинен? Самі органи виконавчої влади, державні органи? В тому числі органи виконавчої влади, в тому числі і самі організації, які здійснюють прийом громадян, мають детально роз'яснити, в тому числі і через засоби масової інформації, і доводити інформацію до людей, використовувати найбільш доступні методи і форми. Так, ну ось я можу сказати, що в червні цього року була прийнята постанова уряду номер 500, і саме там держорган і органи місцевого самоврядування, а також підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, повинні були забезпечити на період карантину гнучкий робочий час або відправити працівників на дистанційну роботу. Це стосується роботи працівників безпосередньо цих органів. Звичайно, це впливає і на тих відвідувачів, які б мали приходити. І сьогодні ми маємо що? З одного боку, дуже складно отримати послугу, з іншого боку, люди, знаючи про ситуацію, не звертаються, а це відкладений попит. І якщо карантин, наприклад, відмінять, коли ситуація у нас з коронавірусом стабілізується, ми розуміємо, які черги будуть в державних органах для отримання різноманітних довідок, рішень і так далі. Пане Борисе, є що додати? Так, в рамках нашого цього проєкту захисту прав пенсіонерів є передбачено навіть створення такої громадської юридичної віртуальної приймальні, яка от зараз от вона створена, і саме після цього ефіру я йду вже туди і чергувати. Це... Тобто ви будете надавати безпосередню консультацію? Так, тобто у нас є 5 ключових виконавців цього проєкту, серед них юристи, економісти і фахівці інші, і вони по черзі надаватимуть такі консультації на базі Фонду розвитку міста Миколаєва, Севастопольська 15/3. Тобто, можна будь-яка людина, а особливо пенсіонери, люди похилого віку, можуть прийти до вас абсолютно безкоштовно отримати консультацію саме як скористатися послугами держорганів і установ, чи будь-які теми можна, будь-які питання можна ставити. Громадські префекти, вони будуть консультувати людей саме з тих питань, коли пенсіонер вважає, що його право порушено у зв'язку з карантином. Тобто саме ця вузька тема. Власне, ми послухали пенсіонера, вислухали вашу думку з цього приводу, а зараз я пропоную послухати Володимира Сухарникова, виконуючого обов'язки директора департаменту надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради, який пояснив, це не перше звернення, пояснив, чому відбувається саме так, як відбувається. Тобто певні є проблеми в наданні адмінпослуг і доступу до самого ЦНАПу. Давайте послухаємо. По-перше, найголовніша проблема зараз для нас усіх – це карантинні обмеження. Тому що коли ЦНАП працює в звичайному режимі, у нас є три варіанти запису до нашої черги. Тобто є черга попередній запис, коли особа звертається безпосередньо до департаменту, отримує талон запису на відповідний день та час, зручний для людини. Потім є так звана поточна черга, вона призначена для того, щоб якщо хтось з тих, хто записався, не прийшов, щоб не було вільного часу адміністратора, прийшла та проходила та людина, яка безпосередньо бажає отримати і має таку можливість отримати в день звернення. Тобто хтось не приходить і на її місце беруть людину з поточної черги. І третій варіант, він якраз був впроваджений саме завдяки карантину. Ми нарешті змогли технічно зробити онлайн-запис в чергу. Ми з вами знаємо, що на даний час є рекомендації головного санітарного лікаря України, який зазначає, що до ЦНАПів можливо потрапляти виключно за попереднім записом. Тому в цій частині ми обмежені і виконуємо виключно вимоги постанови Кабінету міністрів, які обмежує нас в доступі людей в запис попередній.
Що стосується інформації про об'яви на OLX, то я як керівник на даний момент, який виконує обов'язки, я відслідковую такі записи. Нами було зроблено відповідні звернення до правоохоронних органів та Служби безпеки щодо захисту нашої інформаційної системи з боку якраз осіб, які намагаються блокувати роботу нашої електронної черги, яка не дає змоги громадянам нормально записатися до електронної черги. Що стосується, які заходи нами були вжиті, то три тижні тому кількість талонів, які видаються безпосередньо департаментом за найпопулярнішими послугами, такими як реєстрація місця проживання, надання довідок про реєстрацію місця проживання та витягів про реєстрацію місця проживання, була збільшена втричі. Ну, ось це був коментар керівника департаменту надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Володимира Сухарнікова. Пояснив слухачам, які, можливо, не в курсі, мова тут йшла про оголошення на OLX, це платформа з продажу різноманітних товарів та послуг. Так ось там були розміщені оголошення про продаж черги до центру надання адміністративних послуг. Тобто уявіть, наскільки складно сьогодні потрапити до центру надання адмінпослуг, що навіть черга вже продається. І це, звичайно, незаконно. Тому зараз ще рано говорити про розгляд цієї справи. Ну, ви чули, що керівництво центру надання адмінпослуг звернулося до правоохоронних органів, до поліції та СБУ з проханням розібратися в цій ситуації. Ми говоримо про те, що сьогодні це, можливо, не така подія і проблема у пенсіонерів, наприклад, добитися якоїсь послуги в ЦНАПі, багато існує інших проблем. Але підсумовуючи ось цю першу частину нашого ефіру, давайте послухаємо думку і поради юриста, який представляє також Учбово-методичний центр захисту прав людини, а також є директором аналітико-правозахисного об'єднання «Викривач» Вадима Мельникова. Він підсумує все з точки зору юридичної. З 17 березня 2020 року законом України було дозволено підприємствам, установам та організаціям самостійно встановлювати свої особливі режими роботи у зв'язку з пандемією COVID-19. Звісно, при цьому можливі ті чи інші зловживання, оскільки важко дотримувати здоровий баланс між збереженням життя та здоров'я людини, а також реалізація її інших прав. Зокрема, багато залежить від керівника підприємства, оскільки постанова Кабінету міністрів наразі не регулює жорстко, як саме мають забезпечуватись надання тих чи інших послуг, в тому числі адміністративних. Лише містяться вимоги щодо того, що люди повинні зберігати дистанцію у 1.5 метри та носити маски чи респіратори, перебуваючи у громадських приміщеннях. Так, наприклад, центри надання адмінпослуг певний період взагалі не реєстрували дійсно прав на нерухоме майно. Тобто більшість людей були усунуті від надання цієї послуги. Наразі в Миколаївський департамент надання адміністративних послуг дійсно приймає людей, але для цього необхідно зареєструватись в електронній черзі за 2 тижні до цього, і це треба робити о 6:20 ранку, оскільки потім ці талони вже розбираються, а про це мало хто знає. Звісно, така вимушена діджиталізація та ще й з вузькими часовими рамками, вона не зрозуміла людям похилого віку, тому їм варто роз'ясняти це та орієнтувати на те, що їм їх родичі або знайомі, або сусіди повинні допомагати це зробити, щоб усунути. Власне, про інше ми вже говорили, що треба збільшувати кількість самої черги, тобто місця. Для цього, можливо, варто збільшувати кількість самих адміністраторів, адже ми розуміємо, що та кількість адміністраторів, а їх там 7, здається, цими питаннями займається, вона просто недостатня для такої великої кількості людей. Якщо людина вже прийшла до центру надання адмінпослуг, то вона має отримати цю послугу і в законний, так би мовити, термін, тобто термін обумовлений законом, і без особливих надлишкових нервувань, я б сказав так.
Це одна проблема, і нехай вона, як я сказав, вже залишається найбільш такою непомітною, адже це не стосується безпосередньо, можливо, здоров'я і таких великих грошей, які ми витрачаємо на лікування. Я знаю, що Учбово-методичний центр захисту прав людини у зв'язку із пандемією COVID провів моніторинг разом із префектами громадськими. Є вже такі префекти, ми про них розповідали, шановні друзі, це люди, які, ну так би мовити, на добровільній основі займаються контролем за виконанням законодавства. Ось такі люди з народу, але люди, які мають певну юридичну підготовку, мають можливість цим займатися, вони і роблять це для того, щоб допомогти всім нам. Так ось, ви співробітничаєте з громадськими префектами півдня України, не тільки Миколаївщина, а й Херсона, Кропивницького, і ви намагаєтеся спілкуватися з пенсіонерами, але не просто говорити, як все складно і погано, але надавати їм надію і певні інструменти для того, щоб вони самостійно могли захищати свої права. Про які інструменти, власне, йде мова? Мова йде про те, що в Україні створена достатня кількість сучасних цифрових інструментів, таких як Прозоро, Дозоро, Юконтроль, Контрагент, є аналітичні панелі, так звані дашборди уряду і Міністерства охорони здоров'я і Національної комісії з питань охорони здоров'я. Але не всі пересічні громадяни можуть ними користуватися. Я скажу вам більше, що навіть не всі журналісти можуть ними користуватися або в силу незнання, або в силу якихось лінощів. А ви кажете про звичайних громадян, а тим більше про пенсіонерів. Наскільки ж все ж таки доступні їм ці інструменти? Ось питання. Ось, наприклад, минулого тижня ми проводили в Миколаєві перший тренінг. Нас підтримав Євросоюз, чеська організація «Несехнуті», і ми провели такий дводенний тренінг для наших миколаївських пенсіонерів. Наші фахівці, запрошені тренери, саме розповідали, як користуватися цими інструментами. І це визвало таке натхнення серед цих пенсіонерів. Вони дійсно прийшли з ноутбуками, хтось з телефоном, хтось з планшетом. Вони вчилися. Власне, це... Борисе, мова йде про що? Для того, щоб люди розуміли, на конкретному прикладі. Ось, наприклад, пенсіонер приходить до лікарні і каже, я хотів би отримати тест, щоб мені зробили тест на COVID-19. Або я хотів би пролікуватися з певних питань, теж якимось чином там у мене підозра на пневмонію, наприклад. А йому кажуть, ви знаєте, ми вас покладемо на ліжко, але ви маєте заплатити, бо у нас на вас не виділено грошей. А пенсіонер грамотний, він проконтролював все по ось цим системам, Прозоро, Дозоро, Юконтрол, і сказав, ні, дивіться, у вас є ліки, певні ліжка, певні гроші для того, щоб мене пролікувати. Тобто ви мене вводите в оману. Правильно я пояснив ситуацію? Саме так. І не лише гроші. Є навіть системи такі, як є ліки. Тобто пенсіонер може, не відходячи, що називається, від каси, відкрити свій телефон і подивитися, що у цьому закладі є саме те обладнання і ті медикаменти, які йому потрібні, і йому мають їх видати безкоштовно. Тобто не слухати обіцянки, що зайдіть завтра, можливо, буде, а подивитися просто з використанням ось цих платформ Дозоро, Прозоро, Юконтрол та інших, що гроші дійсно в цю хвилину просто є в лікарні, і вони можуть бути використані, ну, наприклад, для людини, яка звернулася. Так? Навіть пішли трошки далі, тому що не кожен пенсіонер може користуватися цими гаджетами. І ми стали ініціаторами того, щоб в лікарнях публікували прямо в доступних місцях наявність, їх кількість медикаментів. Ну добре, можна публікувати, можна не публікувати. Це, наприклад, зав відділенням або головний лікар сказав, публікуйте, а інший скаже, ні, не публікуйте. Від кого це залежить, щоб він саме опублікував і щоб це дійсно стало для всіх зрозуміло. Це головний лікар має запровадити цю систему. Він має право, чи це його обов'язок? Повинен. Повинен, тому що люди, які не мають навиків користуватися гаджетами, мають знати, які ліки їм мають надаватися безкоштовно, їх наявність і їх кількість наявності. Добре. Ну ось саме ці тренінги, які ви проводите, вони мають пояснити пенсіонерам, як скористатися, наприклад, є у людини смартфон,
ви показуєте, ваші фахівці показують, як, власне, ну, покроково це зробити, суто технологічно. Так я зрозумів, що треба відкрити, наприклад, сайт такий-то, зайти туди-то, нажати, натиснути ту чи іншу клавішу, і вам висвітиться інформація, так? Чи це просто вони мають скористатися допомогою, наприклад, експертів Центру захисту прав людини? Дивіться, наші тренінги розраховані саме на активну частину населення, тобто ті, хто є такими криголамами, тобто вони самі навчилися у наших префектів. Вони навчаться і навчать інших, потім навчать інших. Мабуть, що так. І більше того, ми ще замітили таку цікаву тенденцію під час першого тренінгу у Миколаєві, що пенсіонери не лише зацікавились цим і контролюють ці закупки, але і навіть вони навчились користуватись, є такі панелі в Дозоро системі, яка може відмінити сумнівні договори. Тобто ці наші такі слухачі, вони навіть почали через цю електронну систему відміняти договори, які неправильно заключили лікарні. Я знаю, це цікаво, а ще більш цікаво мені видається ось проблема, коли зараз відмовляють дуже часто пацієнтам в операціях планових, так, мотивуючи це тим, що коронавірус, ну, карантин, так, і радять відкласти, тобто ось відсутність можливості самостійно отримати консультацію саме з цього приводу. Хто може надати консультацію? Чи є у вас фахівці, які працюють в цьому напрямку? Або серед ваших експертів, або серед громадських префектів? Ось саме люди, які ризикують своїм здоров'ям через пандемію, тому що не можуть отримати операцію заплановану або якесь лікування. А лікарі мотивуються тим, що ми не можемо вас покласти у лікарню сьогодні, тому що йде карантин. Саме для цього ми в рамках нашої діяльності ще й створили оцю от громадську приймальню. Тобто до таких от питань, які ви порушуєте, будуть долучатися ще профільні якісь фахівці. Тобто якщо громадський префект, він же не має знати все на світі. Тобто якщо він не знайде відповідь, то у наших партнерів є договори з Центром безоплатної правової допомоги, є договори, меморандуми з омбудсменом, тобто вже справжні потужні юристи, які на службі у держави, які мають дипломовані спеціалісти, вони можуть проконсультувати і надати. Але роз'яснити це саме ваше завдання, так? До кого звернутися? Да, якщо не можуть надати відповісти... мінімальний якийсь обсяг знань, щоб людина цими знаннями потім оперувала вже, звертаючись до інших органів або влади, або судового захисту, або юристів і так далі. Добре, наскільки цей проєкт розрахований? Він розрахований на весь час карантину, чи це така епізодична справа? Тут ми, значить, ніхто не знає, наскільки довго триватиме карантин. Тобто наш проєкт розрахований до кінця цього року, але поряд з ним ми ще запровадили таку громадську кампанію громадської дії за чесну медицину. Тобто і вже навіть після закінчення цього проєкту ми продовжимо цю роботу і продовжимо долучати інших наших друзів, колег до цієї діяльності. Зрозуміло. Час нашої програми добігає кінця, тому хотілося б все ж таки зрозуміти, а як отримати безпосередньо, до кого звернутися, щоб отримати консультацію, отримати пораду і вирішити, можливо, свою проблему вже ось на цьому первинній, так би мовити, ланці, або ж потім, скориставшись знаннями, вже піти далі до суду або... Так, вже, наприклад, вже сьогодні там з 14 до 16, у кого є питання у наших слухачів, вони можуть звернутися безпосередньо до громадської приймальні в офісі фонду міста Миколаєва розвитку, Севастопольська 15/3, або телефонуйте на мій телефон 097 712 62 87.
завтра там чергуватиме інший співробітник. Тобто, зрозуміло, тобто люди без допомоги не залишаться. Ну ось, шановні друзі, один з інструментів захисту своїх прав, особливо це стосується пенсіонерів, це допомога людей, які вже володіють певними знаннями, тож за згаданими адресами і номером телефону ви можете отримати додаткову інформацію, юридичну консультацію для того, щоб не залишитися наодинці ось цими проблемами, які сьогодні існують. Перш за все у пенсіонерів, незнання законодавства, неможливість звернутися, адже все у нас багато що платне сьогодні і пенсіонерам важко. Тож, будь ласка, користуйтеся можливістю юридичної допомоги. У нас безплатно. Безкоштовно, бачите? Це дуже важливо сьогодні. Гостями нашої студії були представники Учбово-методичного центру захисту прав людини, які розповіли нам сьогодні про можливість захистити свої права, перш за все при наданні медичної допомоги і спілкуванні з державними органами. Тож, дякую Борису Кудару та Віктору Ковальчуку. Шановні друзі, вам бажаємо здоров'я, перш за все, і до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».